8 ранку на годинниках. Все найцікавіше, що трапилося в Україні та світі у нашому випуску. Мене звати Юлія Шпачинська. Мої вітання. Арсен Аваков оголосив про велику кадрову чистку в лавах МВС, зокрема і у східних регіонах, де міліція не готова виконувати своїх обов'язків. Про це він заявив напередодні в ефірі нашого каналу. У нас є проблеми з качеством виконання своїх функцій міліції, особливо на востокі країни, в тому числі і в Донецькій області, в тому числі в Луганській, в Харківській області. Це не значить, що міліція перейшла комусь під контроль. Це значить, що значительна частина функціонально не готова виконувати свої обов'язки. Тому нам предстоїть велика чистка, яку, власне, ми вже і займаємося. Нагадаю, напередодні сепаратисти взяли під свій контроль державний телерадіоцентр у Донецьку. На частотах місцевого державного 27-го каналу почали транслювати російський федеральний канал «Росія-24». За діями захопники спостерігали кілька десятків правоохоронців, проте у ситуацію не втручалися. Мовляв, протестувальники, увімкнувши російську пропаганду, порядку не порушували і з міліціонерами не конфліктували. Стокгольм підтвердив звільнення одного із спостерігачів ОБСЄ, громадянина Швеції, 57-річного майора Томаса Юхансона. У полоні сепаратистів досі семеро іноземців. Це громадяни Німеччини, Данії, Польщі, Чехії. Загарбники вважають їх військовополоненими. Нагадаю, спостерігачів затримали 25 квітня на в'їзді у Слов'янськ. Разом з ними до рук терористів потрапили п'ятеро представників Генштабу Збройних сил України. Їх усіх утримують у захопленому приміщенні управління СБУ. Окрім спостерігачів від ОБСЄ, у полоні у терористів на Донеччині троє офіцерів, спецпризначенців СБУ. У них був наказ арештувати Ігоря Безлєра, підполковника головного розвідувального управління Росії, якого підозрюють у вбивстві депутата Горлівської міськради Володимира Рибака. Українських офіцерів полонили, застосувавши зброю. Докладніше у сюжеті. Закривавлених людей показують журналістам, причому тільки російським. На цих кадрах видно, офіцерів принижували вони без штанів і заклеєними скотчем очима. Всі їх закривавленими обличчями. Видно, що спецпризначенці вбили, сліди ударів на голові й ногах. Допит відбувається в захопленій бойовиками будівлі управління СБУ в Слов'янську. Полковник російського головного розвідуправління Ігор Стрілков, якого російські ЗМІ називають командувачем військ Донецької Народної Республіки, вважає офіцерів СБУ військовополоненими. До кінця війни терористи мають намір обміняти офіцерів на своїх бойовиків, затриманих українськими спецслужбами. Були взяті при виконанні бойового завдання, націленого на захват членів народного ополчення Донбасу в місті Горловка. При затриманні оказали фізичне сопротивлення. Один із полонених розповідає, у їхній групі було семеро людей. У Краматорськ перекинули вертольотом із Харківської області, потім доправили в Слов'янськ. Обратите внимание. На столах ззаду удостоверение сотрудников Службы безопасности Украины. Это командир группы, это офицер. Здесь, как всегда, заплатил те, кто на него охотился. И привел их сюда. И так будет совсем. Ваше звание и должность. Капитан. Также оперативный сотрудник. Сюда выдвинулся Сергей на машине. Должен был состыковаться с старшим и дальше уяснить. Задача должна была быть доведена. Но так как мы буквально приехали в течение часа, нас после того, как мы заехали в магазин, нас остановили вооруженные люди. Совещание должно было быть, я так понимаю, вечером. Вы понимали, что вы идете против своих же граждан? Я нічого протизаконного не виконав. Ну, тоді б вас не задержали. Я нічого протизаконного не виконав. Я їхав в автомобілі. А що тут за підрозділення у вас? Ну, ми ж сказали, управління А. Это Альфа? Так точно. То есть центр по борьбе с терроризмом? Так точно. По поводу применения оружия не применяли ни... Не из-за плохого навыка, просто у нас просто не было, мы морально просто, у нас нет морального права применять его в таких ситуациях. Служба безпеки України підтвердила, це дійсно українські офіцери. Вони виконували завдання, мали затримати підозрюваного у вбивстві депутата Горлівської міськради Володимира Рибака. Офіцерів захопили, застосувавши зброю. Олена Мітясова, новини, телеканал «Інтер».
14 людей постраждали у Харкові напередодні у сутичках між футбольними фанатами та проросійськими активістами. Восьмеро в лікарні. Конфлікт виник під час проведення акції «За єдність України». На мирну ходу зібралися кілька тисяч ультра з харківського «Металіста» та Дніпропетровського «Дніпра». Одночасно неподалік відбувався проросійський мітинг. Між учасниками двох таборів вчинилася бійка. Втрутилася міліція. Під час конфлікту постраждали двоє правоохоронців. І вночі в Харкові затримали 13 агресивно налаштованих сепаратистів. На площі Свободи вони незаконно встановили намети, огорожу з дерев'яних підонів та піску і запалили багаття. У затриманих правоохоронці вилучили спецзасоби – каски, маски, палиці, вибухові пакети, цвяхи та ящики з коктейлями Молотова. Усі затримані зараз у міліції, що до них проводять перевірку. Припинити дестабілізування дії на південному сході України закликав Росію Барак Обама. За його словами, Москва не зробила нічого для врегулювання конфлікту. Про це президент США заявив на прес-конференції під час візиту до Малайзії. І додав, США та ЄС розглядають додаткові санкції, які допомогли зупинити Путіна. Росія продовжує йти шляхом провокацій замість того, аби постаратися вирішити конфлікт мирним шляхом і досягти його деескалації. А тому будуть наслідки. Ми й надалі посилюватимемо санкції. Ну і санкції проти Росії через агресію щодо України може запровадити і Велика Британія. Зокрема, розширити перелік осіб, яким заборонять в'їзд до королівства та накладуть арешт на їхні рахунки та майно. Про це заявив міністр закордонних справ Великої Британії Вільям Хейк. І наголосив, якщо Росія не зупиниться, ціна за її дії дедалі зростатиме. 4 британських винищувачі «Тайфун» сьогодні вирушать до Литви. Там разом із 6 польськими повітряними суднами патрулюватимуть східні кордони НАТО. Також цього тижня британське міністерство оборони планує відрядити близько 100 своїх військових і до Естонії. У відомстві зазначають на заплановані заздалегідь спільні навчання. І вже за 3 дні в українців розпочнуться травневі канікули. Вихідних буде аж 4. Зазвичай у ці дні щороку Кримське узбережжя було переповнене туристами. Але нині прогнози туроператорів невтішні. Принаймні, українців, які бажають поніжитися під кримським сонцем, тепер у десятки разів менше. Далі наші кореспонденти. Це залізничний вокзал у Мелітополі. Тут здійснюють контроль українські прикордонники. У сусідньому Джанкої – російські. На півострів потяги заїжджають майже порожні. Провідниця Людмила Давидова каже, жодного натяку на початок туристичного сезону. Ні, відпочинку поки немає. Бояться. Чому-то. Бояться, що висилять. Літаки з України Крим не приймає. Є ще варіант поїхати на півострів машиною, але доведеться запастися терпінням і вільним часом. Із п'ятниці на в'їзді до Криму з'явилися російські прикордонники. Одну машину оглядають щонайменше півгодини, тому і на в'їзд, і на виїзд з Криму утворилися майже 10-кілометрові черги. По 24 по 25 часов стоять колійки. Ви ж бачите, якби колійка для всіх одна, для грузових, для легкових. Між 2 блокпостами, українським і російським, автозаправка. Її працівникам доводиться прориватися крізь чергу, щоб потрапити на роботу. Водителі вже ж по 12 годин стоять, по 13, вони вже ж нерви здають. Так мені отут уже перед КПП один вчепився в дверки москвича і казав, що відгризе, якщо я поїду, раніше за нього. Важко не лише дістатися до узбережжя. На півострові зараз недорого можна зняти житло, але картки українських банків тут майже ніде не приймають. У якій валюті вести готівку – теж незрозуміло. Більшість українських банків фактично закрили там своє відділення. Фактично на півострові це вже рубльова зона. Фактично, тобто основні розрахунки все-таки в рублях. Гривню ще приймають, але курс не є таким, як є, наприклад, по якому людина могла б обміняти, купити російські рублі, ну, там, зокрема, наприклад, тут в Києві. Минулого року на травневі свята Крим відвідали майже 300 тисяч туристів. Нині туроператори кажуть, не йдеться навіть про десятки тисяч курортників. Гостиниці практично пусті в Криму стоять. Скільки туди росіян, скільки туди приїде других іностранців або українців, то буде мінімальне кількість. Я навіть не берусь називати ці цифри. Киянин Роман щороку їздив до Криму. Тепер, каже, поки ситуація там не стабілізується, навіть не думатиме про мандрівку на півострів. За українську символіку не б'ють, за язик не б'ють, от. За рюкзак великий не б'ють і не пробують цей рюкзак досмотрети. Тоді, мабуть, можна буде.
Натомість на Одещині туристи вже забронювали майже все житло на найближчі вихідні. Наразі на цій частині українського Чорноморського берега найспокійніше. Людмила Горбач, Андрій Анастасов, Сергій Бардюжа, Кирило Ющишин, телеканал Інтер. Щоб ви були у курсі всіх подій, наші журналісти вже працюють над наступним випуском. А поки він готується до ефіру, найсвіжіші новини ви можете дізнатись на сайті подробності.ua. Залишайтеся з нами, ранок на Інтері триває.